Тож, вітаю всіх. Це щорічна конференція Фейербах Яле 11, що організована журналом спільне лівим українським ЗМІ щодо політики та культури. І цьогоріч тема нашої конференції – це діалог периферії. Вона носить назву «Діалоги периферії». Ви можете задавати питання у чаті, в Zoom'і або у коментарях під стрімами. Виступи також синхронно перекладаються з англійської на українську і навпаки. Тож, заздалегідь я дякую нашим перекладачам. You can ask questions in the Zoom chat or in comments below the stream. Можна ставити запитання в Zoom'і або на YouTube. Доступний синхронний переклад англійською та українською мовою. Дякуємо нашим перекладачам за їхню роботу. Тож, надалі я буду говорити англійською. Мене звуть Ганна Перехода. Я дослідниця історії політичних наук, працюю з питаннями націоналізму, і я дійсно маю честь модерувати нашу другу панель, яка називається «Міжнародна небезпека. Розбудова солідарності в світі, що тріщить російський». Вторгнення в Україну спричинило кризу міжнародної безпеки. Це можна описати як проблеми з гегемонією США або ж інші питання, але в будь-якому разі це призводить до того, що конфлікти наростають по всьому світу. Це Тайвань, Вірменія, Палестина, і це надзвичайно чітко відчувається на периферіях, де населення тривалий час підавалося імперіалістичним амбіціям імперіалістичних країн, великих сил. Як ми бачимо, міжнародні організації не можуть запобігти таким конфліктам або ж забезпечити їх вирішення. Водночас прогресивний рух, лівий рух, часто не має достатнього бачення того, як відновити міжнародний порядок. Тож, ті, хто хочуть встановити мир, насправді часто вимушені покладатися на імперіалістичні сили, що призводить до ще більших проблем з міжнародною солідарністю. Тож ми будемо обговорювати сьогодні політику великих сил і намагатися зрозуміти, як солідарність народів, які борються з імперіалізмом, може бути розбудована в 23-му році. Тож сьогодні наші спікери – це Даніел Корт, політична дослідниця з Палестини. Вона авторка книги про спадщину колоніалізму в Палестині. Також ми працюємо з Чолчин Гуен, яка раніше працювала в Таїланді, і вона розкаже про торгову політику в Азії. Також з нами Брайан Хой, письменник, редактор з Тайваню, а також Володимир Артюх, український активіст, соціолог, соціальний антрополог, який зараз перебуває в Сполученому Королівстві. На жаль, Крістіна Солоян, журналістка з Вірменії, сьогодні не з нами. Тож, дуже дякую нашим учасникам за те, що вони долучилися сьогодні. І я дуже очікую на сьогоднішню дискусію. Тож, почнемо з першого запитання.
Як ви бачите поточну інтенсифікацію регіональних конфліктів та роль так званих великих сил в цих конфліктах? Як, наскільки ефективними, на вашу думку, є міжнародні зусилля, спрямовані на запобігання або вирішення, або принаймні спроби вирішення конфліктів в вашому регіоні? Хочу почати з Дани. Дякую за те, що запросили мене. Я дійсно з нетерпінням очікую на сьогоднішню дискусію. Тож, давайте спочатку я вас веду в контекст. Ви говорили, Ганно, про міжнародну безпеку і про те, як це проявляється це в Україні. Я дійсно погоджуюся, що з цією думкою, але гадаю, що люди на лівому політичному спектрі, їм потрібно розуміти, що поточна динаміка це не якийсь виняток з міжнародної безпеки, а насправді події в тренді цього. Дійсно, багато народів досі не мають суверенітету. Інший приклад – це напад вторгнення Росії в Сирію. Всі ці прояви міжнародної небезпеки, вони тривають, і нам потрібно чітко говорити про різні бачення раніше, ніж щось таке, як вторгнення Росії в Україну, станеться. Давайте перейдемо до дійсного запитання, до запитання, яке ви поставили. Важливо знати, наприклад, в моєму регіоні Близького Сходу та Африки, зокрема, коли ми говоримо про Палестину, є дійсно провал роботи міжнародного суспільства. І тут ми маємо і вторгнення з боку США, і інші вторгнення. Тож, те, як США втручаються в події на Близькому Сході в 90-ті, як вони це робили, це дійсно призвело до того, було підкримно без враховування інтересів місцевого населення, без інтересів людей в низах. Міжнародні стосунки призвели до умов, які призвели до такої поляризації. Віддавна США втручаються у вибори в Палестині, спричиняють внутрішні конфлікти. Останні кілька десятиліття такі втручання призвели до криміналізації та репресій на територіях Палестини та й навколо, глобально і навіть на глобальній півночі. Так чи інакше відбувалися вбивства, висилалися будь-які політичні альтернативи. Втручання з боку США за останні роки, принаймні від часів адміністрації президента США Трампа, фокусувалися на тому, щоб розпалювати внутрішні конфлікти у Палестині. Це ті мирні договори між Палестиною та Ізраїлем, які були поза будь-чим реальним. Так чи інакше, адміністрація Трампа просувала їх. Це Абрахам, угоди, і також угоди з Марокко, Суданом. Все це критикувалося адміністрацією Трампа, оскільки це була ніби певна розбудова компонентів для миру, але насправді ні, це було більше як розбудова тоталітаризму. Це були кроки Трампа. І такі угоди, вони насправді повністю викидали з обговорення палестинців те, що вони хотіли. І поточний конфлікт в Газі, відмова від призупинення вогню, усвідомлення того, що є чіткі
мотиви і прагнення армії Ізраїлю. Ось десятки палестинців було вбито за останні тижні. Це все результати втручання США і західного втручання в цілому. Звичайно, я фокусуюся на американцях. Вибачте, якщо там ви чуєте шум, моя дитина плаче, але так, я фокусуюся на втручанні США, оскільки я говорю про Палестину, але якщо ми розширимо наш погляд на весь регіон, тут є і Палестина, і інші втручання з-за кордону. Це Іран, Росія. Вони нічим не кращі. Вони так само працюють над тим, щоб поширювати насильство, вони постачають зброю, вони... Якщо ми можемо поговорити про це, про Ізраїль, про Ліван, про те, як Іран і Росія дійсно беруть участь в цій ситуації, оскільки все, що ми говоримо про Близький Схід, тут не було жодного позитивного закордонного втручання. Наприклад, щоб підтримати права людей. І це дійсно факт, що Росія може це робити. І, можливо, це дійсно розуміється, але втручання з боку Заходу, з боку США, воно таке ж. Його результати так само негативні, можливо, навіть гірші. І це дійсно наслідки міжнародної системи, яка розбудована, яка не здатна підтримувати права людини та гідність. Давайте я тут завершу і далі будемо вже в запитаннях обговорити. Дякую, Дану. А передаю слово Брайану. Брайан, будь ласка. Так, дійсно. Дійсно, треба розуміти, що в лівому спектрі у нас немає якогось розуміння того, щоб виробляти рішення разом, немає роботи спільної мережі. Дійсно, ми щоразу реагуємо максимально швидко, немає розуміння світу в цілому, але є розуміння тільки окремих регіонів. Дійсно, дякую організаторам, що ви акцентуєте на цьому. Якщо говорити про Тайвань, то так, Тайвань бореться з США і Китаєм. І зараз може мати місце ескалація між ними, і Тайвань посередині між ними. Китай намагається тиснути на Тайвань, а їхні літаки залітають в нашу зону польотів. Дійсно, Тайвань ніби застряг між США і Китаєм. Але давайте зараз поговоримо про США. Вони діють як провокатор. Можливо, китайські чиновники відвідали Тайвань, але минулого року, коли чиновники США відвідали Тайвань, то США Китай розпочав великі тренування. Так чи інакше, Тайвань залежить від США в плані безпеки. І тут серйозний виклик для нас, оскільки США дійсно не те, щоб дійсно вболівали за Тайвань, а більше хотіли б, щоб він просто зник. І це провокативне питання. Далі. Де-факто незалежність від Тайваню, від Китаю. Це ніби момент розуміння того, що Тайвань створює проблеми. Але треба розуміти, що праві використовують проблему Тайваню. Зокрема, Трамп використовував це як підставу для технологічної війни з Китаєм. Дійсно, Тайвань виробляє багато напівпровідників для світу, і це дуже важливо. Але адміністрація Трампа, вона акцентувала на цьому і дійсно вивела питання Тайваню на передній план. Але Тайвань вже десятки років перебуває під правлінням авторитарним націоналістичної партії. Це, по суті, диктатура.
диктатура чимось схожа і на Китай. Треба розуміти, що є демократична партія в Китаї, яка має деякі елементи прогресивної ліберальної політики. І тепер вона також узгоджує свої дії США, хоч США більше підтримує їхнього суперника. Але США намагалися саботувати кампанію позитивного президента США, кандидата в президенти Тайваню. Дійсно, так чи інакше, в Тайвані стала ситуація, коли десятиліття тому подібне мало місце. Якщо ми будемо говорити про історію Тайваня, тут немає багато місця для лівих. Китай намагається також впливати на вибори в Тайвані, поширювати різні чутки про політиків, перешкоджати візитам до сімей на територію материкового Китаю. І є люди, які діють в інтересах комуністичної партії. Тобто є багато факторів, які впливають на політику Тайваню, і це дійсно серйозний виклик, який треба враховувати. І дійсно радий, що можемо це обговорити тут, і буду радий продовжити під час запитань. Дякую, Брайане. Челсі, слово вам. Чуєте мене? Дуже дякую за те, що дали слово Брайану. І я продовжу, по суті, ту саму тему з точки зору В'єтнаму. Я буду говорити з точки зору, що існує багато різних позицій, які дуже відрізняються. З одної точки зору, В'єтнам тривалий час є під владою комуністичної партії, але тут є і непорозуміння з Китаєм, де також комуністи при владі. І це доволі сильно посилилося за останні два десятиліття 21-го століття. Дійсно, зараз є погіршення стосунків між країнами, які поділяють соціалізм та комунізм. Це дійсно роки суперечностей між В'єтнамом і Китаєм. Тривають суперечки щодо морських територій, щодо морської економічної зони. В травні цього року В'єтнам мав дійсно, по суті, протистояння, яке тривало цілий місяць проти китайських кораблів, які намагалися блокувати видобування нафти та газу в морі в ексклюзивній економічній зоні, в винятковій економічній зоні В'єтнаму. І ці вишки В'єтнаму, вони насправді були запущені разом з Росією. Під час цього протистояння В'єтнам запросив росіян, зокрема, наскільки я пригадую, голову російської партії «Єдина Росія» Дмитра Медведєва відвідати Ханою. І насправді якихось змін не було. Візит відбувся, але протистояння тривало місяць. Впродовж цього візиту Росія також формально запросила В'єтнам, долучилися до формальної коаліції, насправді не пам'ятаю її назву, але це щось про боротьбу з новим колоніалізмом. Це ніби як реакція на російське вторгнення в Україну, але вони це подавали як боротьбу з усім Заходом. В'єтнам не відповів на це, по суті, відкинувши таке запрошення. Далі інші види суперечностей. Росія – це найважливіший та традиційний військовий союзник В'єтнаму. І це одна з причин, чому В'єтнам офіційно зберігає нейтральність у питанні вторгнення Росії в Україну.
Але за цією формальною нейтральністю дійсно є розуміння того, що багато дипломатів глибоко стурбовані атакою Росії проти України. Наприклад, прем'єр-міністр В'єтнаму, він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським з лаштунками саміту G7 в Хірошімі, і він єдиний представник комуністичної країни, який ризикнувся Зеленським, який зустрівся з Зеленським, але, на жаль, тут не було якогось конкретного результату для підтримки України. У нас є бізнес-спільнота, спільнота громадянського суспільства. Вони всі говорять, дуже гучно говорять про те, що треба бути в опозиції, суперечити, протидіяти вторгненню Росії в Україну. Але коли ми говоримо про міжнародну політику в цілому, це питання не лише до В'єтнаму, але в усіх секторах політики, в лівому секторі потрібно випрацьовувати політику. Насправді, міжнародна політика – це найскладніше, що може контролювати простий громадянин. Тут найскладніше проявити бажання простих людей, врахувати їхні побажання. Тому це надзвичайно чітко простежується в В'єтнамі. І це не є предметом виборчої демократії. Це дуже складно змінити у міжнародній політиці, комуністичному уряді. Це дуже чутливе питання. Це також стосується того, що пережив В'єтнам під час Холодної війни. В'єтнам мав різні альянси з великими силами. Наприклад, коли В'єтнам розділився на північ і південь, то Південний В'єтнам співпрацював з США. І ви знаєте, який був колапс Південного В'єтнаму як країни. Далі Північний В'єтнам дійсно захопив Південний, і вони були в альянсі США з Радянським Союзом, з Китаєм, з Радянським Союзом. Далі була водночас прикордонна війна з Китаєм, яка тривала багато років. Багато островів було втрачено. В'єтнам віддав їх Китаю. В 80-ті-90-ті В'єтнам, по суті, був покинутий Радянським Союзом. Хоча Радянський Союз був ключовим для В'єтнаму, для виживання, оскільки В'єтнам перебував під санкціями США. І в межах Радянського Союзу Україна відігравала велику роль. А це була підтримка з продовольства, надання послуг освіти. Тож, питання нейтральності В'єтнаму, вторгненні Росії в Україну, це дуже чутливе питання, оскільки всі ці країни надзвичайно допомагали В'єтнаму. Я хочу сказати, що записто я абсолютно проти вторгнення Росії в Україну. Я маю бути чесною. Так, це складне питання, і тому я вирішив долучитись до цієї панелі, оскільки на публічних дискусіях я не можу говорити прямо. Ось така думка з мого боку. Дякую, дякую за це. Дякую за те, що ви були максимально щирі з нами. Ми дуже цінуємо вашу участь. І так, дійсно, важливо знати бачення України в тому Південно-Східної Азії. Володя, слово вам. Дякую, Ганна. Дякую, Ганна. Я почну з
короткого резюме того, що говорив раніше, про причини цієї війни між Росією та Україною і спробую це контекстуалізувати цю ситуацію, помістити в контекст ширшої глобальної ситуації. Я зазначав раніше, що ця війна не є оборонною для російської сторони. Вона реакційна. Тобто це така жорстока і насильницька відповідь, реакція на що? Мені здається, відповідь на це запитання дуже важить як з точки зору лівих сил, так і з точки зору загального розуміння того, що відбувається в глобальному контексті. Марк Ман у 2003 році написав працю, в якій згукувався про американське вторгнення в Ірак та Афганістан, і основним твердженням там було те, що американський імперіалізм – це є жорстокий мілітаристський імперіалізм. Але Сполучені Штати завжди намагаються підтримати свої гегемонічне панування шляхом переконання економічного коерсивного впливу за допомогою військових втручань. Але ці втручання ніколи не є логічними і послідовними. Вони не є успішними, попри великий безпрецедентний бюджет на військові витрати, які має США. Навіть якщо ми говоримо про військові успіхи, вони є обмеженими. Але що найважливіше, політичні наслідки втручань з боку США швидше за все є протилежними тому, що початково було заплановано. Ці втручання не покращують ситуацію з глобальним порядком, який бачить собі американська еліта, але вони ще більше розривають, фрагментують, як відзначали вже сьогодні попередні промовці, цей глобальний порядок. Тобто в 2003 році ще не цілком було зрозуміло, яким буде це нове століття, наприкінці якого ми зараз живемо фактично, і ми починаємо бачити результати, наслідки того, що багато людей називає початком падіння американської гегемонії. І цей занепад ми бачимо, звісно, не тільки в збільшенні частішенні конфліктів, але також йдеться про хаос в економічному становищі, також незгоди в середовищі американської еліти. Тому що цю світову гегемонію можна побачити, можна розглядати як логічне продовження аналогічних процесів всередині країни. Як і чому це проявляється в багатьох різних конфліктах? Попросто тому, що війна переважно починається через те, що влада відчуває слабкість ворога іншої сторони. Вони відчувають надмірну впевненість у собі, переоцінюють свої сили, свої можливості і переконують себе і близько до себе еліту, що війна принесе їм успіх. Зазвичай так не буває. Якщо подивитися на конкретно той етап, на якому ми перебуваємо зараз в ситуації російсько-української війни, ми бачимо цей момент патової ситуації, про що вже озвучується думка. Ми бачимо
звісно, і в інтернеті такі настрої, такі думки, але зараз це озвучується і високопосадовцями українськими, американськими. Йдеться про те, що контрнаступ України, який наразі триває, поки що не призводить до якихось вагомих результатів. І основний сценарій – це війна на винищення, повільна – це війна ресурсів, яка вимагатиме, аби Сполучені Штати Америки продовжували підтримку України в сенсі військової допомоги та економічної допомоги. Але внутрішні суперечності всередині американської еліти, політичних процесів у Європі, все це не сприяє такому сценарію. Тож ми бачимо, що в цей момент, на цьому етапі війни, трагедія американського центризму сильно впливає на ситуацію. Є помітно, зрозуміло, що в США немає чіткого плану продовження підтримки України, бачення того, як ця підтримка має розвиватися. В критичний момент ми не знаємо, чи зможе хтось сформулювати цей план. Зараз вирішення питань фактично покладається на український уряд, на військове керівництво, що також є заперечністю з точки зору українського політичного життя, політичних процесів. Тобто ми маємо таку силу, силену цілу мережу провалів, які поглиблюють кризові ситуації в різних країнах, в різних контекстах. Ми бачили подібну динаміку раніше, динаміку між Ізраїлем та США, наприклад, де є відсутність сталої влади, де є відсутність належного планування, що намагаються залатати втручанням військовим без сталого планування на майбутнє. Я, мабуть, завершу на цьому. Власне, моя основна теза така. Дякую. Дуже дякуємо. І продовжимо тоді із розглядом нашого другого запитання. А друге запитання, власне, таке. Чи є, на вашу думку, потенціал, можливість реформування існуючих міжнародних організацій, як, наприклад, ООН або Африканського Союзу та подібних? Бо вони декларують, що вони забезпечують рівне представлення для всіх країн-учасниць, але ми знаємо, що вони є дуже структурованими, і ця структура передбачає нерівність розподілу влади сили представленості. Тобто вони служать на якість великих, сильних держав. І загалом професійним, перепрошую, і загалом прогресивним рухом, громадським рухом, чи взагалі варто взаємодіяти з такими інституціями, чи на перший план треба ставити низові ініціативи, не долучаючись будь-який спосіб до роботи з такими міжнародними інституціями. Словом, Челсі, з огляду, зокрема, на її професійний досвід роботи з ООН. Дякую, Ганна. З точки зору оцієї монструозності великих міжнародних організацій за останні 8 років було кілька спроб реформ. По-перше, це пропозиція, яка надійшла від Мексики та Франції в 2015 році, і, власне, стосувалося того, аби відмовити країнам у праві використовувати право вето, якщо йдеться про злочини проти людства, злочини в воєнні, злочини, пов'язані із скоєнням геноциду. Про цю пропозицію в рамках самої організації ООН широко дискутували.
в зв'язку із російським вторгненням в Україну до липня 22-го року було отримано схвалення від більш ніж сотні держав-учасниць. Звісно, за винятком таких країн, як Сполучене Королівство Великобританії, США тощо, що можна було передбачити. В контексті ескалації насильства між Ізраїлем та Палестиною ми маємо суперечності, звісно, які ми бачимо у цій пропозиції, і бачимо, наприклад, суперечності, пов'язані з діяльністю Франції у жовтні, 16 жовтня, коли було запропоновано припинення стрілів у секторі Газа. Росію заветували цю пропозицію інші країни. І наступного дня власне трапився обстріл в лікарні у секторі Газа. Більш оптично сформульована пропозиція, аналогічна, яку презентувала Бразилія на засіданні Ради безпеки. Йшлося про гуманітарні коридори для гуманітарної допомоги. Підтримали її Франція та Японія, заветували, заблокували Сполучені Штати цю пропозицію. Тобто, незважаючи на геополітичні відмінності, розбіжності між Францією та Росією, бачимо, наприклад, що ВКБ ООН говорить про стан, ситуацію на окупованих палестинських територіях, який є критичним. Нам стає зрозумілим, що воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид, це буде важко належним чином покарати. Тобто ми бачимо, як стикаються інтереси великих держав, попри всі заклики до реформування Ради безпеки ООН. По-друге, є ініціатива за збільшення постійних учасників Ради безпеки ООН. Зокрема, за це виступає Індія. Бо на відміну від 50-х, 60-х, коли Індія підтримувала ідею про те, аби Китай був постійним учасником, зараз Індія сама хоче мати представлення там. І поки що не подала формальні заявки на це, але це підтримують основні західні держави, також Сполучені Штати Америки. Ну і Бразилія також такого місця, такої представленості добивається. Але знову ж таки, це складна ситуація, бо якщо ми говоримо про реформу цього питання, допуск Індії до Ради безпеки блокується, наприклад, Китаєм. Індія скоро проводила на своїй території у себе важливий глобальний саміт. Ми бачили, що, здається, немає можливості відновлення гарних відносин між Китаєм та Індією на зараз. Є ще одним проявом того, як навіть на глобальному півдні, якщо ми говоримо про його внутрішні взаємозв'язки, як на цьому рівні, на глобальному півдні проявляються внутрішні суперечності. Якщо ми говоримо про цей великий бюрократичний монструозний апарат великих міжнародних організацій, як людина, яка багато років працювала з структурами ООН, що я бачу, то це, що ці великі бюрократичні організації, там працюють люди, які дійсно є людьми доброї волі, прагнуть реформи, наприклад, ООН, або ця організація стала більш доступною для низових ініціатив і дійсно проявляла свою діяльність на місцевому рівні, досягала цього місцевого рівня. Але якщо ми говоримо не тільки про людей, але про власне урядове представлення, багато хто відчуває, що ООН неможливо
власне, і реформувати. Не тільки через те, що організація є такою великою, але тому, що існуючі суперечності і конфлікти між великими державами, які представлені в ООН, роблять цей процес майже неможливим. На мою думку, вплив ООН, якого вона може досягти на місцях від сталого розвитку до запобігання воєнним злочинам, етнічним чисткам, геноцидам, це обов'язок відповідальності, які фактично не реалізуються. Наприклад, ми бачимо заяви про те, що ООН, по суті, виявилися нездатними втрутитися, запобігти конфліктам, які розгортаються по всьому світу. Мені здається, зараз якраз гарний момент для того, аби подумати про альтернативні способи досягнення впливу. За перші кілька місяців після вторгнення повномасштабного Росії в Україну ми чули багато голосів стосовно неефективності ООН, від, зокрема, українських низових організацій, про неефективність діяльності ООН з точки зору подолання кризи. І я симпатизую цим голосам і цим настроям, бо загалом це правда. На мою думку, на час подивитися на те, як можна було би переоцінити і переформатувати діяльність, то, перш за все, це могли би і мали би зробити самі керівники ООН. Також іноді ми повинні розуміти, як представники невеликих рухів, що ми не здатні здійснити великий вплив, але іноді, говорячи про ООН, дуже часто за межами ООН, іншими силами, ніж ООН, можна досягнути набагато більших результатів. Дуже дякую, і я тоді хотіла би запитати інших наших учасників і учасниць, чи хочуть вони прокоментувати слова Челсі. Піднімайте, будь ласка, руку. Оголошуйтесь. Дана, прошу. Брайан, здається, піднімав руку першим. Ну що, щодо мене, то я, звісно, я дуже рада почути цю точку зору. Челсі, звісно, дуже добре розуміє, як працюють ці внутрішні механізми ООН. Дякую, що вдалося. З мого погляду, все, що ви згадали, власне, резонує зі мною, зокрема те, що ви сказали про ООН, певні агенції ООН, які не можуть належним чином зреагувати на кризи. Ми бачили критику, яка надходить на адресу ООН з приводу їхньої реакції на те, що відбувається в Газі. Але якщо ми думаємо про ООН як про систему, яка виникла після Другої світової війни для забезпечення глобальної колективної безпеки і запобігання, злочинам у майбутньому, звісно, треба зважати на те, що ці запобіжники, які хотіли запровадити ООН, працюють достатньо вибірково. І також ми знаємо, що інституції є дуже повільними. Наша теорія він, на мою думку, може реалізуватися і через великі інституції. Світ діяти також через ООН, якомога більшим чином, але також коли ми хочемо збільшити масштаб роботи такої інституції, я не впевнена, чи власне, це є доречним зусиллям. Наприклад, якщо ми подумаємо про ізраїльський уряд і про те, як вони не хотіли допускати Палестину до міжнародного кримінального суду, і це достатньо спрямовано на міжнародну правову систему, яким чином можна цьому
протидіяти? От таке переді мною запитання. І який світ тим чином ми моделюємо? Мені здається, що ми всі не хочемо жити у світі, де всім керує сила, де сильний може дозволити собі спиратися тільки на свою владу, виселяти людей, переміщати з їхніх територій, чи це в Арцаху, чи в Україні відбувається, чи в Палестині. Тобто те, як поводяться країни, визначається тільки силою. Ми не хочемо жити в такому світі. Ми хотіли б обмежити ці авторитарні сили загалом, незалежно від того, подобається чи не подобається нам, як діє ООН. Мені, відповідно, хочеться підняти питання про те, наскільки взагалі може працювати ООН. Щодо теорії змін, то, можливо, нам потрібно говорити про реформування ООН, можливо, більшої міри про зміну зовнішньої політики в рівні окремих держав, але це відкрите питання. Щодо мене, то я загалом згоден із цим, і загалом, якщо говорити про ліві сили, мені здається, це питання можна звести до питання реформи або революції. Можливо, варто говорити про альтернативні інституції, які не є інструментом сили держави, які можуть представляти інтереси людей. Тайван хоче стати учасником ООН, звісно, але також в колективній уяві уряду з цим бажанням здобути визнання. Разом із цим ми розуміємо, що ми не отримуємо сьогодні належної допомоги від міжнародних інституцій, як, наприклад, від ВОЗу під час пандемії. І також ми думаємо про те, яким чином взаємодія з цими великими інституціями може впливати на, власне, наш локальний контекст, як це може обмежувати права, наприклад, певних груп нашого населення або збільшувати напругу в регіоні. Тож для мене, з точки регіонального контексту, є також питання про взаємодію із державами та геополітичними блоками, які існують в цьому регіоні, в контексті, наприклад, суперництва або напруги у відносинах із Китаєм. Це питання економічних зв'язків, питання також військових зв'язків. І бачимо, наприклад, ситуацію, коли ці геополітичні блоки у регіоні жодним чином не коментують ті утиски, ті приклади гноблення, які відбуваються у регіоні. Чого саме ми хочемо, крім реформ, за межами реформ, мені здається, що перед нами не ситуація або-або, нам слід говорити про різні альтернативи. Тобто не зосереджуватися тільки на, наприклад, питання реформування. Володіч, є у вас якийсь коментар з цього приводу? Так, я коротко просто хотів би висловити згоду із попередніми промовцями. І просто хотів би також відмітити, що, мабуть, що відбувається зараз і чому це небезпечно. Тому що ця версія міжнародної системи і тих, які, наприклад, блоків та організацій, які існували раніше, скажімо, ОДКБ, тощо, всі вони підважуються на користь коаліції, які зароджуються, які є двосторонніми союзами за своєю суттю. Власне, це відбувається стосовно російсько-української війни та її природи. Слід зауважити, що Росія декларує, що ця війна спрямована на таке месіянське зусилля із зміни міжнародного порядку, і що вона, власне, відтворює логіку поведінки
Америки в Афганістані чи Іраці, коли йдеться про нав'язування свого права, це право сили на зміну порядку. Але це, звісно, жахливо. Проте, що є також жахливішим, то це є те, що Росія, поводячись так, намагається прийняти на себе роль глобального суверена і, звісно, не досягає успіху в регулюванні ситуації всередині країни і поблизу країни. Ще ми побачимо результати втручання Росії в Сирії, в Карабасі, в Арцаху, наслідки втручання жахливі. Тобто це підважування попередньо існуючих світових інституцій і порядків, і це цілковита нездатність збудувати щось нове. І це викликає велике занепокоєння. Дякую. Diagnosis of what is happening, but I would like also to open our discussion on a possible how can we possibly to imagine. Я хочу продовжити, як нам можна уявити нову стратегію, як нам побачити прогресивну стратегію того, як працювати в умовах небезпеки. Як нам боротися з цією логікою геополітичних блоків? Так, це дуже велике запитання, але дійсно, якщо сьогодні ми можемо хоча б почати ділитися хоча б певними ідеями, нашим розумінням, це вже був би гарний початок. Тож, Брайан, слово вам. Так, дійсно. Я гадаю, що ми, як люди, які підтримують лівий рух, а не як окремі країни, якщо ми будемо говорити про, наприклад, Палестину, то ми дійсно думаємо про те, що ми можемо отримати для себе. Наприклад, Тайвань не може отримати нічого від Палестини, але може щось отримати від Ізраїлю. І десь так само фокус є і на ситуації в Україні. Тобто, дійсно, так чи інакше, питання в тому, як ми можемо співпрацювати. Ми, представники лівого руху, висловлюємо солідарність одне до одного, але ми не даємо якоїсь конкретної допомоги. Чи говоримо ми про легітимність нашої допомоги? Поза сумнівом, хтось може сказати, що є якісь кольорові революції, що щось таке відбувалося, але ми вчимося одне від одного, ми позбавимося впливу конспірологічних теорій. Так чи інакше, є сили глобального капіталу, є взаємодія країн, капітал продовжує існувати, він транснаціональний, і країни отримують вигоду одне від одної. Тож, дійсно, ми живемо в ситуації, коли глобальний капіталізм має великий вплив на все це. Це все відбулося за останні десятиліття. Коли ми перейшли в таку систему, це все призводить до конкретних проблем. Я вважаю, що треба думати, що можна отримати, як можемо вчитися одне від одного, як ми можемо розділити нашу боротьбу. Ось такий виклик перед нами. Дякую, дуже дякую. Дозвольте нагадати тим, хто бере участь в нашому чаті, хто відстежує нас на YouTube, будь ласка, надсилайте ваші запитання. Пишіть їх. Я сподіваюся, що ми виділимо кілька хвилин на те, щоб говорити і ваші запитання. Володя, можете продовжити? Дякую. Так, це дуже складне запитання.
Я гадаю, ми поки не готові давати відповідь на нього. Це дуже серйозний виклик. Я хочу привернути увагу до того, що є генерування знань, є інституційна співпраця, є колективна робота в певних напрямках. І я вважаю, що дійсно парадоксально те, що все це хоч якось працює, тому що ми збираємося, принаймні, і обговорюємо проблеми, і навіть підписуємо якісь листи спільно. Але я хочу сказати, це і очікується від лівих сил. Ми десь говоримо, але мало діємо. Нам бракує влади, сили. Ось що я бачу навколо. Жахлива фрагментація лівих, яка відбувається після кожного конфлікту. Це, по суті, також відображає динаміку основних інтелектуалів у світі, які також фрагментовані, думки яких розділяються. Ми втрачаємо можливість запропонувати не те, що бачення майбутнього, але навіть мінімальний аналіз ситуації. Такий аналіз не повинен бути обмеженим. Це не має бути бачення конкретних людей, які просто висловлюють своє бачення. Це має бути власне, генерування нових знань, що я бачу на рівні дослідників, викладачів, альтернативних платформ інтелектуалів. Це брак аналізу, який би мав належний масштаб. Ми дійсно пристосовуємося до умов, пропонуємо щось актуальне. Це добре, що ми хоч щось робимо. Але є дуже нагальна проблема з питаннями аналізу теоретичних підходів. Я гадаю, що якби у нас був час, ми могли б поговорити про це більше. Челсі, слово. Дозвольте спочатку продовжити з інформацією про ООН. Я також можу підтвердити, що так, є реалістичний песимізм щодо спроможності ООН запропонувати якісь конкретні зміни, особливо за останні кілька років. З юридичної точки зору, я можу сказати, що багато країн на глобальному півдні, по суті, є частиною територіальних диспутів, конфліктів, воєн, що стосується їхньої державності, їхніх кордонів, попри обмеження, які існують, багато цих країн досі посилаються на міжнародне право, на систему ООН, для того, щоб ствердитися, для того, щоб довести свою легітимність. Це ми маємо і в питанні Палестини, але поза системою ООН немає жодного іншого механізму для палестинців реалізувати їхнє право на самовизначення та державність. Те саме стосується України, попри обмеження, які ми маємо на місці, попри обмежену гуманітарну допомогу, система ООН – це єдиний конкретний спосіб заявити про себе як про жертву агресії Росії. Якщо ми говоримо про В'єтнам, так само диспути з Китаєм щодо економічних зон у прилеглих морях,
попри те, що В'єтнам має проблемні стосунки з ООН під час холодної війни, зараз В'єтнам знову ж таки віддає перевагу міжнародному праву, аніж якимось новим війнам, які можуть мати місце через новий імперіалізм, оскільки є ностальгія розширювати територіальні претензії, як це просувається, так би мовити, колишніми великими цивілізаціями. Це може бути Китай або Росія. Якщо ми говоримо про Китай, то так, це доволі чутливе питання для національної безпеки В'єтнаму. Якщо ми говоримо про прогресивні зміни, про їхні перспективи, то, я гадаю, проблема для лівих – це брак бачення, але також реальність, неможливість реалізовувати певне конкретне бачення на міжнародному рівні. Потрібно мати політичну владу, потрібно представництво через політичні партії, потрібні уряди, які б могли реалізовувати таке бачення. І ось тут є пастка для лівих. Ви бачите, що є прихильники лівого руху. Вони намагаються отримати владу для того, щоб реалізувати своє бачення міжнародної політики. Вони в результаті повинні виправдовувати державу як таку і погоджуватись з загальним стражданням людей. Наприклад, багато прихильників лівого руху підтримує цивіль в громадянській війні в Сирії Асада, хоча це нелогічно. Це не є війна добра зі злом. Уряди в глобальному півдні не завжди праві. Треба це розуміти. Між 1945-1980-ми дійсно на глобальному півдні багато урядів очолилися лівими. Це були інтелектуали, візіонери. І їм рухали моралістичні імперативи. Тоді як зараз я не можу сказати те саме, я не можу знайти жодного лідера країни на глобальному півдні, який би ставив перед собою дійсно глибокі запитання, прогресивні завдання. Це доволі цинічні геополітичні розрахунки, цинічне позиціонування, яку позицію зайняти, де бути нейтральним. І тут немає якогось прогресивного підходу. Це безпечна позиція, але вона веде нас в нікуди. Це реакційна позиція, а не позиція власна, не просування своїх інтересів. Це не протидія монополярності США. Тож, отримати владу для того, щоб реалізовувати своє бачення, тут ліві дійсно розпорошуються за багатьма напрямками. І це шкодить мільйонам людей. Ви бачите це в Сирії, в Україні. І, можливо, меншою мірою навіть в ескалації Ізраїль-Палестина. Тут також ліві більш, звичайно, підтримують Палестину, я за Палестину, зокрема, але є і голоси, які, можливо, менш підтримують самореалізацію, самовизначення України або Палестини. Чого я боюсь? Що після всього цього жаху, який відбувається по світу, дійсні порушення прав людини, жахливі воєнні злочини, геноцид, заперечення цього всього буде нормою. Як ми бачимо в протистоянні Ізраїль-Палестина, поляризація інтенсифікується. І це питання більше
пошуку зручної позиції, ніж дійсно якоїсь конкретної взаємодії роботи міжнародних інституцій. Дякую. Дуже дякую, Челсі. Дана, слово вам. Але ще хочу сказати дякую всім за такі цікаві погляди. І особливо Челсі, за те, що ви так чітко визначили, що бракує просто влади для реалізації. Я хочу бути максимально короткою, але я скажу, так, багато речей було сказано. Повернувся до ідеї Брайана, що потрібно перейматися тим, що відбувається будь-де по світу, що має бути певне моральне переконання діяти. У лівих воно є, ліві не хочуть то, щоб була нерівність, але є стратегічні питання. Що відбувається в Сирії? Це мало вплив на Україну. Що відбувалося в Україні, має вплив на Палестину. І навпаки, ми створюємо прецеденти. І ми всі стаємо об'єктами цих прецедентів. Ми всі стаємо, отримаємо меншу безпеку. У нас дійсно є проблема з інформуванням, з інформацією. І є проблема з теоретичним аналізом. Так, це перший крок. Потрібно працювати практичні питання, потрібно працювати над освітою людей, потрібно боротися з поляризацією. Наприклад, це питання солідарності з Палестиною, з Україною, оскільки потрібно показувати альтернативне бачення, просто показувати його і робити щось. Потрібно узгоджувати дії в різних сферах. Я палестинка, але живу в США. Якщо ми зацікавлені в прогресивній закордонній політиці, зокрема глобальній півночі, у нас так чи інакше може бути вплив на політику. Ми можемо встановити нові зв'язки з активістами, з робочим класом для того, щоб розробити нашу позицію. З цих питань нам не треба вигадувати позицію. Нам не треба вигадувати якісь мирні протести, які вимагають, звичайно ж, в лапках мирні, просто перемир'я між Україною і Росією. Ні, ви не повинні щось вигадувати. Запитайте українців, чого вони прагнуть. Запитайте палестинців, чого вони прагнуть. І це і буде прогресивна політика. Так, це тривала дорога для розробки політик в кожній країні, для того, щоб напрацьовувати і захоплювати владу. Але тут дійсно більше можливостей, які б не були не ідеальні демократичні системи. Я хочу сказати, що наші вороги навчаються одне від одного, вони координуються, тоталітарні режими, вони вчаться краще стежити, розбудовують свої збройні сили, і нам потрібно вчитися одне в одного. Дякую, дякую за ваш виклад, за ваше бачення. Я дійсно бачу, що дуже важливо для всіх нас розуміти, як ми стараємося висловлювати вимоги до політичної ефективності, але і до моральних цінностей. Це дуже складне питання в геополітичних іграх, над яким у нас немає контролю. У мене є запитання в чаті, і це запитання, мабуть, до Дани, якщо я правильно розумію. Чи не могли б ви деталізувати щодо позиції українських лівих в конфлікті Ізраїль-Палестина? От ви говорите про те, що має бути солідарність з низів, а також ще є прагматична політика таких слизьких інституцій. Я думаю, Володя також зможе представити це питання. Володя, слово вам. Запитання в чаті, можете читати.
На жаль, я не бачу його. Зараз знайду. Тобто запитання, яка позиція українських лівих в конфлікті Ізраїлю та Палестини? Ну, давайте. Так, звісно, можна ознайомитися з листом солідарності українських лівих, які було оприлюднено на сайті спільного. Були інші дії, але проблема дійсно полягає в тому, що солідарність базується на емпатії, на гуманітарних питаннях. На жаль, тут немає навіть політичних дебатів поміж українськими лівими або з нашими союзниками, оскільки це надзвичайно придушливий клімат зараз, принаймні, навіть цей лист солідарності, він призвів до того, що було здійснено DDoS-атаку на сайт, і дебати просто неможливі в публічній сфері через атаки, через те, що є боти, є особи, які формують громадську думку, і це дуже прикро, оскільки війна Ізраїлю демонструє, що це є одна з ключових подій цього моменту, цього року, і потрібно якось реагувати на це. Слід розуміти, що більшість українських лівих, можливо, крім невеликих груп, вони всі солідарні з палестинським народом, враховуючи його страждання та підтримуючи їхнє право чинити спротив колоніальному домінуванню. Але, на жаль, це суперечить офіційній позиції української держави, і така позиція дуже сильно далека від того, які були напрацювання між стосунками Ізраїль та Палестиною за останні роки. В будь-якому разі немає публічної дискусії. А можете трошки більше розповісти про це, оскільки є друге запитання від Челсі щодо українського уряду. Як український уряд може? Щодо цього, з політичних причин, звісно, український уряд висловлює підтримку Ізраїлю. Зеленський намагався відвідати Ізраїль і показати повну підтримку від імені уряду України. Офіційний публічний дискурс слідує цьому прикладу. Дискурс загалом у суспільному середовищі, я сказав би, загалом проізраїльський, і це пов'язане із тим, як уявляють оборону України проти Росії, суспільство і уряд в цілому. На жаль, немає ніяких проблисків будь-яких можливостей змін у самому питанні. Дано, чи хотіли би ви прокоментувати це питання? Я не впевнена на 100%, що я повністю це питання розумію, власне кажучи, позиція українських лівих сил, мені здається, це краще можуть інші присутні тут висловити, але останнє питання про солідарність
точки зору глобальних перспектив. Мені здається, що запитання стосується, може, я неправильно розумію, але якщо є солідарність, яку можна розбудувати, є усвідомлення, є інформування про палестинське питання, то, зважаючи на український контекст, я це, власне, співвідноситься із ситуацією Палестини. Я розмістила посилання в чаті на статтю, власне, це суб'єктивна думка, але там привертають увагу до того питання, що, зважаючи на прагнення України до територіальної недоторканності, більш деталізована позиція, яка відрізняється від позиції українського уряду, є цілком доречно, що уряд України голосував у ООН не найгіршим чином, зважаючи на інші можливі паралелі. Мені здається, що це питання, власне, ця ситуація в Україні, напад Росії на Україну, може змінити ситуацію, може створити певні паралелі. Звісно, не можна проводити повністю ознак дорівнює між двома ситуаціями, але можна помітити певні паралелі. В суспільстві ведуться дискусії стосовно того, наскільки важливою є територіальна недоторканність, цілісність, наскільки важливі ці питання, можливо, з'являється більше розуміння, зважаючи на поточний контекст того, що для держави означає хотіти стерти національну ідентичність іншого народу. Тобто такі паралелі, мені здається, можна обрисувати, і вони, можливо, впливатимуть більшою мірою на офіційну політику. Але я не цілком впевнена, що я до кінця розумію питання, тому що я на нього повністю відповіла. Дякую. Мені здається, ви відповіли на питання. Можливо, я не пам'ятаю цього достеменно, але цитата, яку я бачила із слів одного з представників українського уряду стосовно цього питання, полягала в тому, що коли ви залежите від Заходу і є союзником Заходу з точки зору військової допомоги, інтереси ваших союзників стають вашими інтересами, але ваш інтерес український не стає інтересом цих західних сторін. З урядової точки зору, з державної точки зору, це так для нас, як для діячів громадянського суспільства, мені здається, є поле для маневру, для зміни, можливість впливу на суспільну думку. На жаль, ми стали свідком того, як преса в Україні, мас-медіа загалом функціонують, бо сьогоднішній час, як українська суспільна точка зору формується через дезінформацію. У нас немає точної правдивої інформації про те, що відбувається в Палестині. І ми також в специфічній позиції в цьому сенсі, але, на щастя, у нас все одно є механізми, які діють навіть зараз під час війни і дозволяють нам нашу власну позицію сформувати і маніфестувати. Звісно, ми будемо наражатися на інші напади подібного, атаки подібного роду, але все одно ми будемо працювати в нашому журналі, поширювати цю інформацію в соціальних мережах тощо. І у нас є ще одне запитання. Чи промовці бачать якусь можливість завершення цих війн і конфліктів, як, наприклад, арабсько-ізраїльської, тайванської або російсько-української, чи може ці війни насправді всі є безкінечними? І мир як має виглядати з точки зору лівих сил? Отже, питання в нас про можливість миру і про можливі розв'язки, можливі рішення мирні, як бачить, як уявляє собі їх лівий світ. Дана, можливо, ми... Так, бачу. Я не думаю, власне, причина, з якої є конфлікт, арабсько-ізраїльський конфлікт, це
окрема ситуація, ніж палестинсько-ізраїльська ситуація. Я хотіла би це підкреслити, але причина, чому ми бачимо нормалізацію, якщо ми говоримо про арабсько-ізраїльські відносини, натомість продовження існування цієї палестинсько-ізраїльської кризи, це не тому, що це безкінечна криза, або неможливо сформулювати бачення спільного майбутнього загалом, це тому, що міжнародна спільнота надала силу одній стороні і позбавила сили іншу сторону. Це бачимо, в, наприклад, угодах в Осло, в спробах медіації з боку ООН, всі процеси, які відбувалися в, на початку 2000-х, втручання міжнародних сил не були спрямовані на те, аби сунути конфлікт, просто звести його до меншого масштабу. Тобто ми бачимо умови, коли одна сторона все одно налажається на наслідки цього конфлікту, інші намагаються будувати нормальне життя в його умовах. Ми бачимо вигнання населення, яке поглиблювало проблему біженців у світі, відсутність права на самовизначення, те, що рішення, яке полягало в заснуванні двох держав, унеможливлювалося, і ніхто за десятиліття нічого не змінював у своєму підході до палестинсько-ізраїльських питань. І мені здається, все це вкорінено у той факт, що міжнародна спільнота постійно ігнорує те, що насправді хочуть палестинці. Не йдеться про угоди, які укладаються із конкретними урядовцями, але йдеться про те, що, власне, палестинці, як широкий загал, питали, як вони дивляться на конфлікт і бачать вихід із нього. Тобто будь-які перемовини, які відбувалися, вони завжди стосувалися підтримки певного статусу кво палестинців в сенсі опитування громадської суспільної думки. Ніколи не питали про їхню точку зору. І ми знаємо, що в інших контекстах це цілком можливо. Наприклад, це перемовини в Ірландії між повстанцями і владою Великобританії. Я знаю, чому ситуація інакша. Це тому, що, власне, тих, хто належить до глобального півдня, їх не сприймають як тих, хто може бути учасником таких процесів, тобто їм не дозволяють фактично демократичної участі. Я не думаю слова, що війни і конфлікти є безкінечними. Мені здається, що просто не було зроблено достатньо послідовних і потужних спроб припинити їх. Тому ми бачимо цю ескалацію, продовження цих конфліктів. Дякую, Мадано. Брайан, можливо, ви ще скажете. Я думаю, що всі ми прагнемо до війни, до миру і закінчення війни. Я хотів би звернути увагу на структурні паралелі. Якщо ми говоримо про меншу державу, меншу країну, то, власне, її голос менше чутно. І відбувається так, що інші говорять про вашу долю, не консультуючись із вами. Наприклад, якби сьогодні був референдум стосовно незалежності, і Китаю би не сподобалися ці результати, то вони б напали. США діяли б якимись економічними, політичними механізмами на ситуацію, аби вплинути на результат, який, знову ж таки, не подобається їм. І ще особисто мене турбує це існування цього дивного погляду, що якщо не підтримати людей на Тайвані в сенсі їхніх демократичних процесів, то інша сильна держава втрутиться в ситуацію. Така логіка загалом управляє міжнародними відносинами. Якщо ми чогось не зробимо, то
хтось проявить ініціативу. Мені здається, що люди в великих імперіалістських країнах намагаються впливати зсередини на поведінку влади своєї країни, то їм слід також зважати на, власне, ці малі голоси інших країн, на те, що вони хочуть. Сьогодні ми багато говоримо про можливу війну між Китаєм і США, але, власне, хто був би тим, хто перший нападає, хто би ініціював. У нас кілька хвилин лишилося. Якщо є якісь останні ремарки від Володі або Челсі, то просимо, можливо, стосовно цього питання, можливо, про якесь інше питання, яке ми не встигли обговорити і про що ви хотіли би згадати. Володя, просимо. Мені здається, що у випадку російсько-української війни у нас точки зору можливих перемовин про мир або припинення вогню дуже часто не названі джерела десь на рівні ООН, то що про це говорять про це також українські політики, що є новим витком. Це не дуже послідовний і логічний вихід на ситуацію патову. Наскільки можливими є перемовини про мир, домовленість про припинення вогню, мені здається, тут невеликі шанси, якщо ми подивимося на те, що кажуть російські політики і обізнані коментатори. Російська правляча еліта достатньо впевнена у своєму шансі виграти війну. Зараз, власне, вони відчувають, що цих шансів у них більше. Вони відчувають, що мають всі ресурси, економіка розвивається, тому вони не підуть на перемогу і будуть натомість рухатися до того, що бачать як фінальне рішення українського, остаточне розв'язання українського питання. Тобто війна не закінчиться скоро, і ситуація достатньо нестабільна і непередбачена. Стосовно війн в інших контекстах, мені здається, що їх буде більшити і що частота конфліктів буде зростати. Лівим силам потрібно врахувати цю можливість, цей аспект, думаючи про те, як, власне, лівим силам продовжувати існувати та розвиватися в цих умовах збільшення воєнних дій і зростання напруги. Ще один момент – це стратегічний вимір будь-яких перемовин про нерозповсюдження ядерної зброї, які, на щастя, здається, відновлюються, але водночас є і протилежна тенденція – це те, що Росія продовжує погрожувати ядерною зброєю, і ця напруга не ослабляється. Челсі, може, якийсь останній коментар від вас? Я згодна із промовцями, з Брайаном, з тим, що він казав про Тайван. Я не думаю, що це питання швидко вирішиться. І це, звісно, дуже важливе питання регіонального розвитку в Азії, тому що якщо виникає військовий конфлікт, туди буде задіяна переважна більшість країн Півдня і Сходу Азії, тому що йдеться про регіон Південно-Китайського моря тощо. Ну і чому війни ще не припиняться в найближчому майбутньому, питання звільнення Тайвана. Це не тільки питання, яке залежить від консенсусу досягнутого на рівні влади, але також від ситуації загалом, від загальних настроїв у суспільстві. Я, на жаль, бачу тільки варіант
сильницького розвитку подій, бо ми говоримо про націоналізм, сильні націоналістичні настрої і про посилення таких настроїв загалом по всьому світу і про зростання нестабільності і в США, і в Китаї. І те, що казав Володя про російсько-українську війну, я хочу теж прокоментувати дискусії і матеріали в пресі. Все більше ми бачимо про новин про те, що є певні частини українського уряду, українського суспільства, які, можливо, відчувають, що досі ситуація розвивається, особливо останнім часом, не на українську користь. Згоди, наприклад, на події на Близькому Сході, мені здається, що Україна в певному сенсі в такому ж позиції, в такому ж такій же позиції, як В'єтнам під час В'єтнамської війни, коли ми говоримо про військову поразку комуністичних сил, але коли це викликало великий політичний вплив, загальний порядок, зокрема в США. Дехто навіть порівнює це з вбивствами, здійснено Хамасом в жовтні. Тобто ми говоримо про величезний злочин, але можливо те, що викличе інформативні зміни в суспільствах не тільки у західних країнах, але також в країнах Близького і Середнього Сходу, в ісламських країнах. На Близькому, Середньому Сході багато хто, зокрема молоде покоління, висловлює обурення тим, що відбулося. Мої побоювання стосуються несправедливого миру, бо зважаючи на події на Середньому Сході і зважаючи на те, що увага західних країн прикута до цього регіону, мені здається, що Росія буде наполягати на тому, аби окуповані регіони було визнано за нею. Власне, їх вже оголошено інтегрованими у Росію. Якщо ми говоримо про справедливий мір, про мир, про перемовини з цього питання, то це Україні буде дуже важко досягнути. Ну і також повідомлення про мобілізацію, відсутність належної військової підтримки. Зокрема, від Заходу, мені здається, ситуація погіршується. Ну і також всі ці плітки про те, що країни НАТО, країни Євросоюзу все менш готові приймати Україну в найближчому майбутньому в Євросоюз чи НАТО, мене це дуже турбує. Я з самого початку відчуваю побоювання про те, що хоча Україна здобула статус асоційованого члена, це все одно буде дуже довгим процесом, це набуття статусу. Можливо, 5-10 тощо років. Стосовно членства у НАТО як гарантії безпеки, я особисто не думаю, що власне це трапиться. Наразі і Європа, і США заграються з цією ідеєю не натівських гарантій безпеки для України. Я теж цій ідеї не дуже довіряю. Бо всі ми пам'ятаємо, що відбувалося після 2014 року і після Мінських угод. Тобто цей момент, мені здається, це гарний час для того, аби український уряд і українське суспільство задумалося про альтернативні заходи, спрямовані на досягнення безпеки, бо інакше вони, Україна опиняться в пастці між маневрами Росії та Заходу. Як вже сьогодні було сказано, інтереси союзників стають інтересами України, але ще діє це навпаки. Так, я згоден, я просто додав би, що амбіції Росії набагато більші, мабуть, ніж просто анексування територій, про які ви сказали. Я боюся, що навіть несправедливий мир не є можливим у найближчому майбутньому, тому що ситуація не на користь того, що
Росія зупиниться на анексації тільки двох регіонів. Але загалом я згоден, ваш аналіз вірний, якщо йдеться про аналіз відносин між Україною та союзниками. Дякую вам за чудову продуктивну дискусію. На жаль, у нас завершився відведений час, тому ми не можемо продовжувати розглядати питання, які бачимо у чаті. Але я хотіла би сказати те саме, що висловлював в чаті Сімон Тарані. Приводячи їм такі дискусії, ми принаймні починаємо розглядати такі запитання, що дає нам основу для того, аби ділитися інформацією, розбудовувати наш аналіз. Тож, всім спасибі. Спасибі всім нашим учасникам і учасницям. Спасибі нашим перекладачам, які роблять усе можливе для того, аби, власне, міжнародна солідарність ставала реальністю, аби ми могли доносити точки зору наших союзників з різних країн в Україну і навпаки. Наша наступна частина конференції розпочнеться о 6-й годині за Києвом, 18-й, і назва наступної панелі – це «Жінки у війні між обороною країни і браком соціальної допомоги». Ще раз спасибі, і сподіваюся, що ми зможемо продовжити цю дискусію. Для мене величезним задоволенням було брати участь у нашому обговоренні. Давайте не втрачати надію, не втрачати оптимізму. Давайте будемо реалістичними в нашому аналізі ситуації, але все ж давайте будемо оптимістами